Це ми можемо тут реально медичну систему розвивати. Можна їх просто наблизити, так би. Тому що тут рекреаційні центри будуть, тут, можливо, якісь зони відпочинку будуть. Бригадний комплекс розташований посеред поля. Забезпечення життєдіяльності табору буде автономним. Наразі вже звели 11 казарм, одна з них – жіноча. В Україні таких проєктів досі не реалізовували. Міністр оборони України Степан Полторак зазначив, в ході реформування Збройних сил України одне з головних завдань – створення інфраструктури. Ми плануємо в першу чергу на бригадний комплект побудувати до осені, осінню маємо завершити. Тут передбачається не тільки казарма для проживання, але передбачається, ви бачите, їдальня на 2,5 тисячі людей. Поруч із казармами планують побудувати і стаціонарне наметове містечко, аби проходити навчання військовослужбовці могли в різних умовах. Стаціонарне і палаточне містечко, але не так, як ми звикли бачити, там, де по коліна води, бруду і так далі, а він буде, каналізація, вода повністю буде виведена на це містечко. Загальний кошторис – 353 мільйони гривень. Крім основних об'єктів, у містечку планують побудувати спортивну базу, де військовослужбовці зможуть займатись як влітку, так і взимку. Два центри відпочинку для контрактників та для офіцерів, а також медичну частину. На сьогоднішній день оплачено близько 170 мільйонів за фактичне виконання роботи. І, в принципі, роботи приймаються поетапно, тобто є певний проміжок часу, вони виконали роботи, виїжджає наша комісія, технічний нагляд, здійснює прийом роботи, там, ну, як правило, раз на місяць, може, частіше, як підрядники предоставляють акти виконаних робіт. Роботи тривають згідно з графіками. Будівельники працюють, незважаючи на погодні умови, тож підрядник обіцяє здати об'єкт у встановлені строки – восени поточного року. Виходячи з того, що ми до нового року закінчили повністю все, яке планувалося, було зроблено, ми зараз завозимо матеріал для початку робіт по утепленню підлоги, гідроізоляції, роботи по зовнішньому оздобленню, ви вже бачите це все на місці, це йде згідно графіка. Планують також, що у військовому містечку буде магазин, пошта та кафе. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.